унікальну екскурсію, вечірню екскурсію «Тайни і загадки Лаври». Хочете дати інтерв'ю? З духовним акцентом. Інтерв'ю хочете дати? А ви хто, журналіст? Ні, аматор. Аматор? Ну, я екскурсовод, дуже опитна. Я тут провожу екскурсії вже більше року. Так, Ісключительно, у мене духовний акцент. Добре, я тоді питання на завалку давайте. Да, на засипку. Да. Анна Зачатівська церква. Покажіть пальчиком, де вона знаходиться. Ну, звичайно, вже Нижній Лаврі. Ви що, не знаєте? А це? Я це експеримент. А всіх святих пальчиком, будь ласка. А от там, там, де Мазепа її поставив, там вона і стоїть. Йолки-мітьолки. Ще що запитати? Третє питання на засипку. І на цьому закінчимо, добре? Да, що за назва Анна Зачатівська? Що вона означає? Ну, ви прямо експерт. Ну, ви ж знаєте, що наша лавра присвячена кому? Богородиці. А хто така була Анна? Матір Богородиці. Анна та її чоловік Іоакім по-українськи. Іоахім. Так ота церквушка, вона перша була кам'яна там споруджена у період буму, будівничого буму, який припав на початок 18-го, середину 18-го і останню половину 18-го століття. Отам її було й збудовано на кошти багатого горожанина Печерського містечка. Отак. Так, все знаєте. У 1600, навіть можу сказати, 79-му. Унікально. Ви зірка Ютуба. Все, війшли в історію. Ні, ви мені скажіть. Ніхто не знає. Коли я не запитаю, ніхто цього не знає. Ви запросто раз і з роками хто збудував. Я вам не тільки про це розкажу. Та ви що? Знаєте, скільки от копни десь у якусь точку лаври, і я все можу про неї розказати. А ви ще від мене від добре, тоді ще одне питаннячко. Да. От у тій церкві, там на другому поверсі я заходив, да? Ну, там стільчики, які стоять біля стіночки. Так. Що за стільчики-то? Ну, це ж ви знаєте, це ж були зроблені для цих... Боже, завдяково, що це зроблено. Можу англійською мовою, тому що я дуже часто... Ви знаєте англійську мову? Так. Do you speak Senior monks. Забула, як вони називаються. Назва іноземна для них є. Щоб вони могли сидіти під час служби. Хто тому, вони? Хто такі вони? Оці elders, оці члени Духовного собору Лаври. Елдес, які отут жили, на кожного припадала, от там, де двері, ото його апартаменти, кожного члена Духовного собору. Називалися вони старцями. Ось на кожного припадало по 2-4 кімнати. Отут вони всі жили. От так. А тепер тут ніхто не живе, жаль. Да. Як вас звати лічать? Ну, я не буду вам говорити, тому що це нікому не потрібно. Ну, історії війшли. Без імені, без прізвища. Значить, знищіть, будь ласка, тому що це неофіційно і це дуже це проти правил лаври. Та ладно, хто там дивиться в лаврі цієї ютюби? Ну що, буде екскурсія чи ні? Та ні, я все знаю так, без екскурсії, будь ласка. Ні, тайни ви не знаєте. Тайни ні.